Це цікава гра на велику компанію до 12 людей. Суть гри в тому, або об'єднатися в команди, або діяти самостійно і вибратися з острова до того, як прийде тайфун. Клуб настільних ігор – проєкт, який розробили, подали на американський грант та випробовували на собі ефективність протягом кількох місяців учні Хмельницького ліцею номер 1. Школярі говорять, настільна гра на компанію вдала можливість нових знайомств та живого спілкування без гаджетів та соцмереж. Мені дуже сподобалась уся ця ідея, реалізація і самі ігри. Особливо сподобалось «Перші залізниці» і гра «Дебати». Адже в них особливо проводиться комунікація, а також є дуже гарний вид конкуренції, завдяки якому можна розвиватися і втілюватися у суспільство як найкраще. У Хмельницькому я вже рік. Ці настільні ігри допомогли мені більше комунікувати з друзями та однокласниками. Світ громад – настільна гра найбільш вартісна серед інших, розповідає координаторка проєкту у Хмельницькому Наталія Тищук. Її школярі зможуть грати з початку наступного навчального року. Учениця ліцею Софія Зелінська говорить, хоче спробувати зіграти, бо вона є прикладною. Як побудувати свою кар'єру, як взаємодіяти з владою, як вкладати свої гроші в економіку і особистий розвиток. Підлітки зазвичай не знають, як їм діяти, коли вони покидають школу, потім університет і вступають в доросле життя, йдуть на роботу і далі взаємодіють з зовнішнім світом. Учні ліцею номер 1 із клубом настільних ігор взяли участь у всеукраїнській програмі «Єднання заради дії», до якої долучились підлітки з 14 міст України, розповідає її координаторка в Хмельницькому Наталія Тищук. З її слів, метою програми є розробка способів налагодження спілкування між дітьми, вимушеними переселенцями та місцевими. Ідея клубу настільних ігор виявилась переконливою для донорів програми – американської міжнародної організації IREX, яка надала для її реалізації 4 тисячі доларів. Допомогла їм все ж таки наполегливість і те, що ви сьогодні побачили, що справді діти цим живуть іграми. І я тішуся, що це не тільки комп'ютерні, а діти за живе спілкування. Їхня ідея народилась саме під час взаємодії, як вивести діток ВПО до розмови, до інтеграції в приймаючу громаду і дійшли того висновку, що діти все ж таки зараз і підлітки зайняті комп'ютерними іграми, так десь в своїх світах живуть і необхідна жива взаємодія. За отримані кошти, каже Наталія Тищук, закупили настільні ігри та обладнання для музичного супроводу. Зараз школярі ліцею йдуть на канікули, а запрошувати на настільні ігри однолітків з міста розпочнуть з наступного навчального року. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.